Велика вода зійшла, час наводити порядки. У приміському Узині відновлюють благоустрій після повені. Серед найбільших проблем, кажуть у Старостинському окрузі, відсутність питної води. Адже криниці замулило, крім того, село розташоване між кількома водоймами, які чи не щорічно підтоплюють тамтешні обійстя. Коли на великих річках вода приходить, може прийти один раз на кілька років, то у нас може бути кожного року. У нас ця місцева річка, вона є дуже примхлива, у нас тут горбиста місцевість. Сина вище села три потічки. За останні 4 роки за кошти і обласного екологічного фонду, і обласного проєкту місцевого самоврядування обласної ради нашої були виділені кошти, що ми цього року перед цією повінню зуміли прочистити русло річки, розширити і поглибити його русло. І воно дуже багато дало, але цьогорічна повінь, вона перевищила і 2008, і 2010 рік, вірніше, бо була дуже сильна у нас тут вода. І є, показало, де слабкі місця. Зі слабкими місцями у мерії пообіцяли впоратися. Тим часом подарували наймолодшим мешканцям села майданчик для розваг. Щоправда, його ще потрібно облаштувати. Це місцеві газди готові зробити власними зусиллями. Ми хочемо, щоб це все обгородити, тому що тут дороги, діти. Боїмося, бо тут вода близько. Ми вже, що могли, скинулися з людьми. І будемо це все робити. Будемо сітку ставити. Плануємо тут обгородити колеса. Саме розмалювати, квіти посадити, зробити столик для відпочинку, мусорний бачок, щоб мусору не було. Тут ряд хат було підтопило, тому подивилися, які наслідки по повені, подивилися дитячий майданчик, який вдалося встановити. І бачимо, що дуже активні мешканці, і дуже дякуємо їм, що вони такі є. В гості не з порожніми руками. Очільник Івано-Франківська привіз продуктові набори, перш за все для багатодітних та малозабезпечених сімей, а також самотніх людей. Тримайте трошки помір. Тримайте. Михайло Березень, Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.